Зараз до вашої уваги. Телеміс. Будемо бажати доброго ранку не лише миколаївцям, а всім одеситам. Сподіваюся, що наші колеги вже готові. Так, доброго ранку. Про традиції вишивки в Одеській області та на Миколаївщині. Як вони, звісно, самі по собі існували. Принаймні, зараз ми вже готові зв'язатися з нашими колегами. Сьогодні з нами в студії Ірина Федоровська та Тетяна Макушева. Боже, дівчата, ви такі гарні. Зі святом вас. Доброго ранку, Володимир Заючковський, наш колега із Одеси, ведучий ранкового ефіру, дякую. Ти теж доволі симпатичний сьогодні зранку, тож про вишиванку будемо говорити, тому що для українців це не лише патріотичний одяг, а той одяг, який несе свій генетичний код і своє певне значення. І от зараз, думаю, варто розказати, які орнаменти на вишиванках саме Миколаївщини і що вони собою несуть. Розкажи, так, Тетяна. Саме розкажу, що для миколаївських вишиванок особливе. Отже, жіночі сорочки цього регіону були особливими. Їх вирізняли чотирикутний виріз, також довкола шиї та вільні, без зборок у зап'ясті рукава. Вона, звісно, трохи не зовсім особливі для Миколаївської області вишиванки, але ось такі вони були. Зараз можна буде навіть побачити фото, як виглядали вишиванки нашого регіону колись. Сильно стилізовані рослинні мотиви. Це дубове листя, шишки хмелю, різноманітні квіти та квітучі гілки. Також цікаво, що такий елемент, як лінія, що використовувався як розмежувальний компонент вишивки, був символом землі або межі між добром і злом. Також не менш популярними були зооморфні мотиви. А барви – це червона, чорна та іноді сіра, сіро-блакитна. Стрічки, нитки. Ось зараз бачите, які саме були у нас найоригінальніші. Так, а іще відмінна риса сорочок саме Миколаївської області – це чотирикутний виріз та вільний край рукавів. Без зібрань і манжетів. Так, в принципі, як і в мене. Отже, ось такі особливості миколаївської вишиванки нашого регіону. Що у вас? Ну, з приводу Одеси, традиційна одеська сорочка з пухликами, вона шилася з бавовняної тканини. Тобто пухлик – це збирана тканина. Та об'ємний. Також був стоячий комір, який густо збирали у дрібні зморшки, і які оторочували тоненьким рубчиком. В основному кольори були, ну, дуже багато барв використовувалось саме, коли робили сорочку. Було переважно червоні нитки застосовано, чорні, сині та жовті. Іноді навіть зелені. От принаймні зараз ви можете побачити на ваших екранах вишивку Кодимського району Одеської області, саме як виглядали вишиванки старовинні, які орнаменти застосовували. Переважно, звісно, вплив справили східноподільські, молдовські та румунські способи декорування. І тому дуже багато, два чи три ряди смуг зазвичай можна побачити на таких вишиванках. І крім того, часто використовувалися мотиви церковної корони, хреста та багатьох-багатьох інших, скажімо так, мотивів при вишивці. Крім того, хочу вас запитати, дівчата, розкажіть, будь ласка, як у вас традиційно відзначають День вишиванки і чи є свята, пов'язані з вишиванками? Так, дякую, Володимир. Дійсно, це цікаво почути було про те, які саме орнаменти на вишиванках в Одеській області. В свою чергу хочемо зазначити, що День вишиванки, та, він припав на 16 травня, завжди масштабно, завжди відзначають в нашому місті, зокрема, проводиться багато флешмобів, інтерактивів. І сьогоднішній день, безумовно, він є не виключенням. Так, от саме і також і ми проводимо сьогодні флешмоб на нашій сторінці у Фейсбуці. Наші глядачі також надсилають нам фото свої у вишиванках, як вони рідні. Вони їх рідні також вдягають сьогодні, всіх вітають. Звісно, сьогодні також буде марш вишиванок по Соборній вулиці у нас в центрі міста. І також до цього будуть присвячені деякі свята. Сьогодні буде і виставка вишиванок від мам. А саме це був проект, що вишита сорочка мамою. Вони показують, як саме це було, які вишиванки зробили для своїх діток. Це все можна буде побачити у нас на центральній вулиці. І, звісно, всі небайдужі, хто хоче сьогодні всіх привітати. І, до речі, за декілька років у нас дійсно це свято стало
як рідним і дуже таким впливовим. Тому о 5-й годині сьогодні ввечері усі, хто вдягне сьогодні вишиванку, після роботи, коли буде зручно, приходять марш по центральній вулиці і показують, які вони сьогодні дійсно гарні. Тож ось такі сьогодні отак відзначають. Ще дуже приємно взагалі в цей день, день вишиванки, бачите, як діти, дорослі на роботу, на навчання йдуть в вишиванках. Це дуже радує око, скажу так по-простому, тому що вишиванка – це не лише модний тренд, це модно, але це ще патріотизм, це наш український одяг, який нам дуже подобається одягати. Володимир, що ти скажеш про Одесу? Одеських маршів на підтримку вишиванки, саме на честь цього свята, звісно, у нас проводиться трошки пізніше. Звичайно, 19 травня буде вже 10-й мегамарш у вишиванках, коли велика кількість людей одягає вишиванки і проходить натовпом по центральній вулиці міста, по Дерибасівській. Звісно, вони певно розуміють, що вишиванка – це етнічний код нашої області та нашої країни, певний. Крім того, у нас дуже багато заходів, пов'язаних взагалі з вишиванкою. Особисто мушу ще додати, що окрім Дня вишиванки, у нас святкується вишиванковий фестиваль. Правда, він святкується на День Незалежності, і дуже багато людей приходять в вишиванках, влаштовують певні флешмоби. У День Незалежності, наприклад, 2016 року був встановлений рекорд на Потьомкінських сходах, було створено живий ланцюг, який починав від пам'ятника Дюку де Рішельє. Були всі люди одягнені в вишиванки, і саме на той момент зафіксували 3351 особу, які створили цей живий ланцюг. Крім того, насамперед хочеться сказати, що пам'ятник Дюку де Рішельє був прикрашений також вишиванкою, яку створили на Тернопільщині, і вона була дуже здорово прикрашена, звісно, локально орнаментами, скажімо так. Там було дуже багато бесарабських мотивів, та не тільки. Друзі, отак у нас святкують День вишиванки, принаймні. І крім того, і вона завжди є в Одесі. Так, дякуємо. Да, насичено святкують в Одесі, інформативно. Тож, де б ми сьогодні не були, да, де, куди б не завітали, до Миколаєва чи Одеси, давайте відзначати цей день разом, День вишиванки сьогодні, друзі. Долучайтеся до цього всеукраїнського свята так само.